Дніпрянка Марина вже 3 роки працює SMM-менеджеркою. До цього була журналісткою. Ця професія, каже, і допомогла їй освоїтись у новій для неї сфері. Розберемося. На сьогодні SMM-фахівець створює образ бренду в соцмережах, візуальне оформлення, тексти, відповідає за комунікацію. Я дуже творча особистість, я люблю креатив, я вмію фотографувати, вести відеозйомку. Дівчина допомагає вести соціальні мережі дніпровській косметологині. За свою роботу Марина отримує на місяць 15 тисяч гривень. Та дівчина прагне заробляти більше. Ти журналіст, ти фотограф, ти розумієш відеозйомку, ти вже відеограф, ти розумієш рекламу і менеджмент. Тобто ти є універсальним солдатом. І, звісно, хотілося за те, що ти вмієш усе, також отримувати гарні кошти. Серед списку вакансій на сайті пошуку роботи SMM-менеджери зараз у топі. Їхня заробітна плата сягає і до 500 тисяч гривень. Так, в одній з київських агенцій по просуванню зараз шукають амбітного та креативного. Робота як в офісі, так і дистанційно. Повна зайнятість, бажання розвиватися та креативити. Головне – досвід роботи, кажуть в агенції. Ну, в першу чергу ми шукаємо людину, яка вже трішки поварилася в цьому ринку. Вона має... Це людина, яка вже пройшла період, коли вона веде один проєкт, да, або вона бере все підряд, або вона працює на роботі, яка їй не подобається. Да. Тобто це люди досвідні, які точно не тіряються, коли пишуть контент-плани. А за таку роботу пропонують 50 тисяч гривень зарплатні. У нас попроєктна плата. Є конкретні KPI, є складності проєкту, і це визначає, скільки менеджер може отримувати за проєкт. Ну, це може доходити до 350 доларів. Все залежить від проєкту, від KPI і від скілів самого менеджера. Ми порівняли вимоги високооплачуваної вакансії та резюме Марини. Досвід роботи – 3 роки. Креативна, відповідальна, має організаторські здібності та бажання рости і розвиватися. Дівчина цілком може стати частиною креативної агенції. Справа лише за нею. Та попит у Дніпрі не тільки на SMM-менеджерів, зазначають в інспекції з питань праці та зайнятості населення. Ринок праці змінився, змінилась і більшість запропонованих заробітних плат. Ні сексизму, ні ейджизму. Головна вимога роботодавців – високий професійний рівень. До 60 тисяч гривень зараз пропонують заробітну плату продавцю-стилисту, 55 тисяч гривень SMM-менеджеру, малеру по виробах із дерева 50 тисяч гривень, 40 тисяч гривень водію з власним легковим авто, 33 тисячі гривень бригадиру сервісу замовлення прибирання, 30 тисяч гривень оператору виробничої лінії. Також така ж заробітна плата пропонується і фармацевтам, які також потрібні в нашому місті. 25 тисяч гривень – це бренд-менеджер, стільки ж отримує і шеф-кухар. Не сидіти на місці та розвиватися, заробляти гідну зарплатню та любити свою справу вам бажають Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов та Юрій Смірнов. Open News – телеканал відкритий.